слід згадати, що влітку. Влітку, коли спека, плюс 25, плюс 30 градусів, що ви хочете от, найголовнішого, так? Освіжитися, хоча б трішечки. Ну, типу, лимонадику випити, там, можливо, льоду з'їсти. Ну, у кого які рецепти? От у нашої колеги Наталочки Чинталян далі дуже цікавий сюжет на, з приводу того, як зробити смачний лимонад і взагалі всі подробиці з приводу літа і теплої погоди. Увага! Чай може, так. Як часто? Кожного дня. Діти частіше, я боюся. Чай холодний. Зелений, чорний? Ну, більше не чорний. Ну, скажімо, більше збудрює. Просто воду п'ю. Або чай гарячий з лимоном. Зелений. Зелений? Так. А чому зелений? Я люблю зелений чай, а чорний не люблю. Люблю саме з лимоном, без цукру. Приблизно отак українці поділилися зі мною зранку своїми лайфхаками. Як освіжитись у спеку. Цікаво, що більшість людей обрали зелений чай. І так і зробили вірно. Адже зелений чай завдяки вмісту кофеїну, мінералам та поліфенолу є чарівною паличкою при втраті енергії. В восточних странах, да, особливо це страни, Ближнего, Дальнего Востока, да, хотя, казалось бы, температурный режим там высокий, да, и тем не менее индусы все пьют достаточно много чая, особенно в жаркое время года. Ну, это, в общем-то, просто объяснить. Увеличивается как бы потоотделение, да, и, соответственно, улучшается терморегуляция организма, да, и мы получаем в результате такой вот освежающий эффект. Та не чаем єдиним. Є безліч варіантів освіжаючих коктейлів, які втамують спрагу у спеку. Немає такого, що я прийшов на роботу, приготую щось нове. Є запит гостя. Я прийшов гість і каже, я хочу щось отаке от солоденьке, кисленьке, але з таким післясмаком отримати. І ти починаєш думати. Це переважно мохіто, де присутні м'ята, лайм та ягідний тонік. На ваш вибір. Деяких барменів навіть забороняють таке додавати. Це маракуя. Пюре маракуя або сік, або... Просто ідеальний інгредієнт. Ідеальний інгредієнт, він вирівнює, нівелює смаки, кислі, солодкі. Є ще два варіанти простих і у той же час цікавих коктейлів – Virgin Hugo і Virgin Spritz. Спочатку бармен оголошує бокали, аби смак та свіжість зберегли свої властивості. Одразу після цього кладемо цитруси та трав'яні добавки, або просто листочки м'яти. І, звісно ж, тонік та камбучу. Якщо говорити про способи приготування, можна виділити три види – шейк, стір та білд. Ну і п'ятий варіант коктейлю я вирішила зробити саме з цього. Поїхали. Охолоджуємо, відміряємо і наливаємо суміш з ройбушу, яблучного соку, малинового сиропу та лимону в шейкер. Писимо і чекаємо, як шейкер стане холодним, покриється іним, далі його можна виливати в наш стакан. Але проводимо це ось таким чином. Закріплюючий етап – це міні-секретик. Підпалюємо паличку кориці. Аромат – те, що треба. Наш коктейль на ягідній основі готовий. І я навіть придумала для нього назву. Назвемо «Правда тут лайф». Наталія Чинталян, Антон Кривобок. «Правда тут лайф». Після перегляду цього інтерв'ю у вас вирівнялась спина, ви почали краще дихати, настрій покращився. Так, все правильно, це телеканал «Правда тут» і наш ютуб-канал «Правда тут медіа». Підписатися обов'язково. І щоб не впустити найцікавіші розмови, найцікавіші гості і взагалі бути завжди разом з нами, дзвіньте дзвіночок і будуть у вас цікаві та корисні новини. We'll be right back.